Вітаю в ефірі «Тема дня», я Федір Бондар. У Миколаєві створюється карта комунікації міста. Сьогодні в нашій студії начальник відділу стандартизації та впровадження електронного управління Миколаївської міської ради Дмитро Канарський. Я вас вітаю. Що це за карта? Звідки ця ідея? Що на ній вже є, що буде? Про це поговоримо сьогодні. Ну і, будь ласка, звідки взагалі ідея взялася? Добрий день. Ну, я вам підкажу так, ця ідея взагалі-то була, десь вітала в повітрі, бо ну, ми живемо вже в такий час, що ми все навкруги нас вже якось там стандартизовано та переведено в електронний вигляд, але у нас дуже багато є комунікацій в місті і, на жаль, іще на даний час ці комунікації просто записані у вигляді навіть там ще радянських часів. І я от якось дивився, просто так забіжу наперед, дивився одну з схем. Там була вулиця Мархлевського, це зараз вулиця Макарова. Я за свого життя не пам'ятаю, як вона називалася Мархлевського. Тобто ви розумієте, які старі там схеми. Вони зроблені з паперу. Він же, ну, звісно ж, має якийсь строк вживання, воно просто псується і міняється. І, звісно ж, треба це робити. І, ну, це просто ми зайнялись цим зараз. Але ми переводимо, намагаємось перевести все у такий вигляд, в електронний вигляд. Ну, ідею, яку як такової там ніхто не казав, що треба, о, там давайте. Тобто все прийшло до цього. Тобто це етап стихійно. Логічний етап цього шляху. Відкритого доступу до матеріалів електронного управління. Є так звана 835 постанова Кабміну, яка стандартизує, регламентує, які саме дані мають бути у відкритому доступі. Просто такі дані взагалі викладаються дуже часто у вигляді якихось там електронних таблиць чи там вордівських документів, ну, це так званий машиносчитувальний формат. Тобто він просто передбачає, що це має бути електронний вигляд якийсь, але не обов'язково геодані будуть записані у вигляді карти, якою людина там зрозуміє, де це знаходиться і так далі. Тому ці дані мають бути у людей, але наша задача просто їх привести до такого вигляду, щоб люди могли цим користуватись, бо просто десь лазити там якимись там, знаєте, скролити там кілометрові якісь таблиці з незрозумілими, да, там сумами, то, ну, краще це зробити з допомогою якоїсь інтерактивної карти. Ну, якщо готові ви, то я попрошу своїх колег перевести зараз картинку з вашого ноутбука на екран, і ви почнете розповідати, що ж там є на цій карті вже, що ще буде. Ну, я перше, що скажу, що в цій карті ще досить багато білих плям, і вона тільки починає заповнюватись. І перше, що ми зробили, це ми працюємо із комунальним підприємством «ЛУ Автодоріг Миколаєва». Це підприємство, у якого на балансі знаходиться зливова каналізація Миколаєва. І, звісно ж, є, ну, це дуже необхідна річ, це перевести це в електронний вигляд, бо їх диспетчери мають, по-перше, працювати з цим дуже оперативно. Вони не будуть, ви ж розумієте, там перегортати сторінки проєктів якихось старих, чи там, ну, може, вони там десь відскановані. Тому і я просто поясню ще, для чого ця карта потрібна саме працівникам муніципальної сфери. Тобто ми зараз займаємось тим, що один із проєктів, сторона робоча група, ми працюємо, є необхідність модернізувати нашу службу 1588. Це служба, до якої звертаються люди по телефону для довідок чи там сповіщень про якісь там проблеми. І ця служба має якось там займатися диспетчеризацією там процесів ремонту. Але у цій службі сам от на даний момент все теж пишеться на папері, в якихось журналах. Тобто це, ну, дуже повільний процес.
І коли людина, наприклад, каже, що дивіться, там якийсь люк не закритий, то вона не знає, що це, хто балансоутримувач. І, на жаль, зараз диспетчери цієї служби теж цього не знають. Вони пишуть листа кожному розпоряднику, кожному балансоутримувачу. Вони за деякий час там відповідають, це не моє, це не моє, це не моє, а хтось відповідає, ну це, мабуть, моє. То і цьому цій організації направляється ця заявка. Але це дуже повільний процес. Із такою картою, яка буде вкладати в собі багато шарів даних по різних балансоутримувачах, то можна буде там, ну, людина, наприклад, там набирає, відповідає, там каже адресу якусь там, я не знаю, Макарова, там 14, наприклад. Там ми натискаємо, потрапляємо на там якусь, ну, зараз воно не наповнено, але там можна подивити, що ось саме в цьому місці там, наприклад, є якийсь елемент цієї каналізації зливової. У цього елемента є номер згідно з номенклатурою, є якийсь тип, який у цього люку, він може бути діючим, він може бути, по-моєму, там як це називається, зараз, бачите, прихований. Прихованими називають ті, які було закатано в асфальт, і зараз їх просто не видно. Але вони є, і вони є елементами цієї комунікації. Тобто ми можемо подивитись, яким саме чином поєднані ці, там, ось це так відображаються решітки діючі. Вони там у кого на балансі. Ну, зараз ця інформація, все можна наповнити. І інформацію по лінії можна визначити. Тобто ми можемо подивитись на всю лінію, там який у неї стан різних колекторів. От тут, для прикладу, от там в одній лінії заповнено і якісь проблемні колектори, і там ті, які не потребують якихось там дій. Ми можемо подивитись там дату фотофіксації, саму фотофіксацію, якщо вона є. І для працівників цієї сфери, тобто, ну, люди, наприклад, пішли собі там налагоджувати лінію, вони собі роздруковують за станом там декілька, я не знаю, там лінію, ну якусь лінію обирають, там, я не знаю, там якусь за номером і там за станом. Дивляться, що ось зараз є тільки 4 колектори за запитом відкритий колодязь, тобто там немає кришки люка. Ці люди собі роздруковують список, у списку буде написано найближчу адресу, а, тут ми зараз не побачимо найближчу адресу. Ну, то вона у стадії розробки. Це часом не допоможе шукачам металобрухту? Це я зараз вам показую ту частину карти, яка буде представлена диспетчерам. Угу. Тобто не у вільному доступі. Так, звісно ж. Для для миколаївців, які просто цікавляться цим, буде доступний тільки шар колекторів, тобто не ліній. І, звісно ж, у властивостях об'єкта не буде вказано там, який він там і що він. Але фотографії будуть, звісно ж. Ну, знаєте, все ж таки шукачі металу, це я вважаю, що це все ж таки наше минуле, і ми йдемо не до того. Ну, ще трапляються, на жаль. Ще є у нас дуже цікава річ така, за допомогою Google Street View ми можемо подивитися, як це виглядає на панорамі. Тобто, де розташовано які об'єкти, тобто, ну, вони там з точністю там до декількох метрів, там метр-два. Тобто ось ця решітка, це ось вона на фотографії. І якщо ми там якусь пересунемо це карту. Це під корпусом кораблебудівного, так? Так, напроти стадіону. Тобто ось це один колектор решітка, ось його позначено. Це все переміщується, це нагадується в тестовому вигляді, але можливості тут є досить цікаві. Ну, відображення різних шарів, там можна ще пошукати за ідентифікатором, тобто якщо ми знаємо там ідентифікатор, там це лінія, точка там і якийсь номер, ну, наприклад, зараз вибачте, там ось такий. Нам відображає одразу цей елемент, ми можемо, зараз у нього ще немає фотографії, але там подивитися, де він, що він, можемо перемкнути там карту у режим супутника, фотографії,
В Миколаєві зараз ці фотографії, ну, досить детальні, але не настільки детальні, щоб можна було там наблизити дуже близько. Але це все, ну, знаєте, ще там 10 років тому у тому ж сервісі Google воно було взагалі там Миколаїв якась пляма така була. І дуже рідко оновлювалися фото. Так, так. Але зараз це все йде до того, що в нас там, ну, буде машини, видно там і все таке інше, і навіть ці, мабуть, то і люки, то ми до цього дійдемо, але в карті є можливість і так, і так. Тобто вона з одного боку і містянам так, буде допомагати, так, буде і фахівцям, різні, і фахівцям так само. Так. Це, ну так от, любимо ми періодично переймати чийсь досвід і запроваджувати. Це чийсь досвід, чи це ноу-хау, чи це нормальна практика світова? Ну це, знаєте, це просто був запит, який почули, просто, ну, якось у розмові там почув, що є такий запит у там у ЛУ автодоріг. І, ну, ми там з командою спеціалістів цим зайнялися, їм там технічне завдання якесь там дав, вони допомогли, зараз, ну, в такому вигляді воно. Тобто це запит підприємства. Вони зрозуміли, що це дуже, ну, незручно користуватись папером, і їм треба знати, які в них лінії, як вони співвідносяться одна до іншої, бо дуже велика проблема кожної схема, яка нанесена на папір, то є границя цього паперу. Тобто, щоб бачити якусь суцільну картину міста, то треба якось розкладати ці папірці там по столу, по підлозі, я не знаю там як, щоб якось співвідносити їх одне до одного. Тому оця карта, вона дає можливість бачити все місто, на неї можна накласти якусь статистику. От я просто теж тільки-тільки почали робити, але я такий маленький анонс зроблю. Тобто є ще одна карта, це буде карта наших територіальних округів виборчих, на яку нанесено буде усі витрати, які були з листопада 2015 року, ну, з моменту, коли Сінкевич Олександр Федорович став міським головою, і до там до першого кварталу, до першого півріччя 2018 року. І ця карта, ну, якщо її покажуть зараз там, то я зараз вам покажу, ну, там буквально дві секунди. Просто що у нас є такі можливості. Це буде цілком для наших містян. Тобто кожна людина зможе подивитись на той округ, де вона проживає, там, наприклад, вибрати його, подивитися, скільки яких, які розпорядники, скільки грошей витратили на цей округ, на які об'єкти. Тобто, мається тут на увазі житлово-комунальна сфера? Чи це взагалі вся сфера, от все, що, все, на що люди дають свої податки, здають, і це називається бюджетом міста. Тобто, з міського міста бюджету так, виділено так, на так. Тобто на деякі об'єкти, ось ми бачимо там ось такий, наприклад, об'єкт, там загальноосвітня школа, там 25. Вона до такого округу відноситься. Тобто за весь період там кап видатків, ну тут ще ці цифри ще не треба на них дивитись, тобто ми це уточнюємо зараз з департаментом економічного розвитку, це все пишемо, але ви можете подивитись, як це буде виглядати. Тобто є якась робота, яку виконував такий-то розпорядник бюджетних коштів на таку-то суму, там у 1000 гривень. А це можна вважати паралельно і результатом роботи депутата від цього округу? Я не можу цього сказати, бо, ну, знаєте, депутат, ну, він може приймати участь у цьому, може не приймати, я не знаю, як він там, да, стосується. А в чому тоді мета цієї карти? Це відкриті дані. Ми маємо їх показувати усім. Тобто звіт про бюджетні витрати. Кожна людина має можливість подивитися, куди витрачалися її кошти. Ну, це нормальне. Нормальна практика. Тут для зручності ще такий, ну, не виявиться так, що якийсь округ перевантажений грошима, а якийсь недоотримав? Якісь перевантажені, ви бачите, ось тут різними розмірами позначено різні суми, які витрачені на округи. Це, але, ну, ми не можемо казати, що на якийсь округ більше, бо, знаєте, тут от велике коло, це четверта лікарня. Ну, вона не може належати якомусь округу. На неї все місце туди їздить. Я вон там у липні там лікувався. Ну, тобто, ну, хоча я не з того округу, то розумієте, ну, воно тут є такі нюанси. Тому не треба дивитися на те, скільки у кожному окрузі там грошей.
Тобто можна їх там подивитися, ось там чарт такий своєрідний, тобто скільки на якому окрузі. Але ці дані ще не заповнені до кінця, вони будуть коригуватися, і вона буде представлена за деякий час. І я просто показую, яким чином це можна... Це цікаво, я розумію, це теж ще один крок у вашій роботі. Я думаю, що це, можливо, буде приводом для ще однієї програми свого часу. Так. Але повернемося до карти комунікації, інфраструктури, як можна її ще назвати. Ви, здається, озвучили на нараді у міській раді інформацію про те, що туди внесено, вона на 20% зараз приблизно готова. Так, це так і є. Чого там не вистачає? Це комунікації інших підприємств? Ні. Тут ще, це я казав тільки про підприємство КП «Лофтодоріг». Угу. Тобто ця карта буде стосуватися лише їх комунікацій? Тут головне, що зроблено, це як його називають, движок. Тобто це механізм. А наповнювати його інформацію можна в будь-який час, і це люди будь-якої кваліфікації можуть робити. Тобто головніше, що є механізм. А куди ми на ньому поїдемо, це ж, розумієте? Тому сам процес наповнення – це, скажімо, паралельні процеси, і воно може змінюватись там будь-яким чином. Тобто в нас є час, щоб це зробити правильно, і формат даних, який тут використовується, він універсальний, він не проприєтарний, так званий, тобто він не ліцензований ніким, це JSON-формат. Тобто усі дані, більшість типів даних переводяться у цей формат, і, звісно, ми можемо перенести це на цю карту. Тобто цей механізм дуже дієвий, його просто треба наповнювати даними, і все. До речі, ми можемо послухати думку з цього приводу керівника ЕЛО «Автодоріг» Наталії Горбенко. Це приблизно рік назад у нас возникла идея занести на электронную карту сети льговой канализации, которая обслуживает предприятие «Лофтодорог». Дело в том, что сетей очень много, и многие, конечно, мы знаем на память, но очень многие вещи надо все время, чтобы выезжать на место для обслуживания, надо брать с собой документы, карты. Кроме этого, часто возникают вопросы у обслуживающих служб, когда есть проблема на каком-то участке с коммуникацией, и начинается поиск властности участка. Телеканал, или это Укртелеком, или это Лофтодорог. И когда такие сети нанесены на карту, в карте есть доступ и у тех предприятий, которые обслуживают, и у тех, которые оказывают какие-то коммуникационные услуги для населения, это проще. И, в общем, мы эту идею долго вынашивали, потому что работа трудоемкая. На самом деле, даже не все сети, которые обслуживают Лофтодорог, известны нам. И это правда. Вот. Поэтому мы начали своими силами делать, потом привлекали ребят, которые занимаются IT-технологиями, потом вот привлекли Дмитрия Канарского, и так вот потихоньку у нас сегодня получилось то, что Дмитрий представлял. Карта, мне кажется, мне так кажется, что она неплохо выглядит, очень удобно в пользовании, и если на нее нанести слоями сети, там, остановки, дороги, я не знаю, различную информацию, которую пользуются горожане, она, мне кажется, была бы удобна не только для эксплуатирующих организаций, но и для людей, которые пользуются инфраструктурой города, в любой момент могут найти нужную информацию, открыв соответствующий слой. Ну, естественно, для тех людей, которые занимаются производством, как условия для служебного пользования, потому что подземные коммуникации, они вообще доступны не будут. Вот. Но в то же время надземная часть, она может быть вообще доступна и может пользоваться все горожане. А чему самое эксплуатационно-линейное управление автодорог стало основним, скажімо, фігурантом цієї карти, основне підприємство? Вони перші, хто звернувся, ми просто, так вийшло, що я знаю Наталю Олексіївну Горбенко, і вона, я знаю її як дуже енергійного директора, і вона впроваджує якісь там новітні технології, я просто був у неї на підприємстві колись, то побачив, що і техніка нова, і люди якось по-іншому ставляться. Ну, я просто, я, чесно, не хочу там якось її нахвалювати, але, вона так
так і є. Я завжди дивлюсь на такі дрібниці, як там, як до тебе ставиться там охоронець на вході, там, ну, як до людини. На деяких підприємствах не так. Тобто там чисто і все таке. І цілком логічно, що вона хоче навести порядок і у цих речах, бо це вже, ну, досить застаріла манера складати всю інформацію десь на папірцях. Комунікації саме ЕЛО «Автодоріг», наскільки, ну, якщо можете визначити, наскільки вони застарілі і наскільки це, ну, окреме питання, багатошарова взагалі система? Ну, в розрізі типізації, ну, цієї карти, то це зверху, тільки два шари. Починаючи від, закінчуючи. Ні, ну, звісно ж, там, ну, усі комунікації у нас в місті, це ні для кого не секрет, вони у плачевному стані, бо вони, ну, ще за радянських часів якось там робились, і у них є якийсь строк експлуатації, але це колись все закінчується, а минулі 30 років тут займалися тим, що тільки виносили з хати, знаєте, тому, ну, а що ви хочете, ось ці історії там з каналізаційними колекторами там на десь на Лісковій там вулиці, ви ж чули, скільки разів там яке горе у людей було. Це процес, який треба завжди поновлювати. І наскільки я знаю, у ЕЛО «Автодоріг» завдання там, вони постійно б'ються там за те, щоб їм там виділили кошти на очищення каналізації колектора основного з вулиці Громадянської і перехрещення з проспектом Центральним, і туди в бік Південного Бугу. Там, де завжди затоплює. Так, там затоплює, тому що там досить серйозний канал, там десь 2 метри завширшки, 2 метри заввишки, і він все розширюється, і коли до річки доходить, там взагалі там 3,6 метра, тобто це здоровенна, ну, я не знаю, печера, якою може текти вода, але вона не тече, мабуть, то треба вичистити це все. А ну, на тобто, це треба вона гроші. Туди постійно просто прагне, коли є така можливість. Туди бруд постійно потрапляє, розумієте, а його треба вичищати. Ну, це проблема, ну, я просто так, як містянин, знаю, що там воно затоплюється, я просто знаю, що там нормальні розміри цієї каналізації, але її треба просто чистити і там щось лагодити. Ну, і наскільки я знаю, ЛО «Автодоріг», там Наталя Олексійовна завжди мені каже, що тут фотографія, там Google, от я вам показував, да? Вона каже, а можна якось замінити? Я кажу, що не можна, бо, ну, розумієте, вони сфотографували десь там рік тому влітку. А вона каже, так, а ми тут вже замінили ці решітки, я не хочу, щоб воно показувало там десь якісь старі, бо вони там якось зараз діагональні якісь ставлять, тобто, щоб велосипедисти не потрапляли там, не травмувались. Ну, це, ну, нормальна практика. І, ну, мабуть, то і є питання, чому вони саме захотіли цю систему собі. Якось на цій карті стан, можливо, вік цих комунікацій все вказаний? Ні, зараз ні, ну, але все прив'язується. Тобто структуровані дані, і вони ж тим і відрізняються від просто там якогось там тексту, який ми написали рукою, що по кожному об'єкту ми можемо визначити поле якесь, з яким значенням. Тобто якщо ми введемо поле рік введення в експлуатацію, то ми просто введемо якесь число. Ну, кажучи, потім оцей відрізок труби, так, йому так, 50 так, років. Так, і ми можемо, і щоб фахівці щодня бачили цю інформацію, це людина, яка йде, можливо, стимулюватиме якось. Ну так, людина просто, яка йде на роботу, там, вона може собі якийсь список зробити, і в цьому списку буде зазначено, що тобі треба сьогодні зайнятися у цьому районі ось саме оцими колекторами, бо вони найстаріші, у них там найбільше проблем. Але і ці проблеми можна винести. Ну, але, звісно ж, актуальність внесення даних цю систему підвищує в ціні. Тобто будь-яка система буде нічого варта, якщо в ній ці дані будуть записані там, ну, застарілі чи неправильні. Бо і за це треба боротись, тобто вносити правильно. Чи є перспектива, що якісь інші підприємства включаться в цей процес і також будуть замовляти? Ну, я так розумію, що є деякі підприємства, просто які підпорядковуються міськраді, і вони, ну, мають це робити, і якщо їм міськрада скаже це робити, ну, комунальні, вони... інші, так, комунальні підприємства. Так, так. Ну, я знаю, що у водоканалу своя система, вона досить закрита, тому що... Тепловики, можливо, теплопостачання. Я думаю, що теплопостачання це зацікавить. У нас там Миколаїв облтеплоенерго нещодавно тільки стало комунальним підприємством, йому можна це запропонувати. Ми з Логвіном, я думаю, про це порозмовляємо, але ми тільки почали цей процес, і тому ще не спілкувались про це. Але у водоканалу є там є якісь, ну, обмеження, ви розумієте, не можна показувати
систему водопостачання міста, бо, ну, знаєте, ми зараз живемо в стані війни. Стратегічний об'єкт. Так, і тут хто завгодно може там щось нашкодити, якщо ми покажемо ці комунікації. Тому, мабуть, то водоканал ми не внесемо. Але інші комунікації без проблем, тим не менше, що, розумієте, ми можемо туди впровадити і думаємо, як це зробити, якийсь мобільний застосунок для містян. Тобто людина пише там якась проблема, щось сфотографувала, тобто це такий, знаєте, краудсорсинг. Тобто ми не можемо собі дозволити людину, яка буде ходити і це фотографувати, бо це і дорого, і ну, це дуже досить довго, багато часу займе. А так ці люди, містяни будуть це скидувати саме у той контакт-центр, який я вже згадував. Ця інформація буде акумулюватись і якось розходитись по підприємствам. Це досить перспективний напрямок. Ну, останнє запитання, мабуть, на півхвилинки. В інших містах подібні карти вже в Україні існують? Вони є, але вони в різних форматах. Я так розумію, що тут, ну, знаєте, у кожного свій там велосипед. Я бачив досвід Вінниці, це таке, ну, передове місто вважається. У них є щось подібне, але там воно реалізовано на іншому там движку і, мабуть, з іншими задачами воно, ну, скажімо, інші задачі ставили розробнику, тому вони якось по-іншому. Але все зводиться до того, що в електронному вигляді на підложці на якійсь намальований, в даному випадку це підложка Google, нанесено якісь там об'єкти векторні, ну, тобто намальовані комп'ютером, там якісь, я не знаю, там палочки чи кола, і у яких, під якими, звісно, там сховано якісь дані, які можна структурувати, тобто відфільтрувати якимось чином, там, відобразити пошарово, ну, тобто все це, ну, розумієте як, це і є геоінформаційна система. Як вона реалізована? У одних одним чином, у інших іншим, але смисл у них у всіх один. Дякую, успіху вам у справі електронного управління, так, відкритості інформації. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами, побачимося.